Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Алексей Першко, и сегодня я хочу вам предложить анонс крайне любопытного события. То есть для начала приглашаю вас в антропологический музей Чернобыльдорф. Что такое Чернобыльдорф, спросите вы? А это, собственно, и есть название того мероприятия, на которое я хочу анонсировать и на которое хочу вас и пригласить, если у вас будет таковая возможность. Надеюсь, вы ее найдете. Потому что Чернобыльдорф — это новая опера от новой оперы. Вот такая невольная тавтология. Да? То есть все знают, что такое новая опера, и кажется, что... В лишних представлениях этот проект не нуждается. Ну и, собственно, опять-таки не буду сейчас растекаться мысью по древу, а предоставлю слово идеологам этого, не побоюсь этого пафосного слова, мультидисциплинарного проекта, композиторам Илье Разумейко и Роману Григорьеву, которые, собственно, и задумали вот этот вот грандиозный проект. Презентация его состоялась на днях в Мэстетском арсенале, где, собственно, эта опера и будет дана в самое ближайшее время, если не вмешаются превходящие обстоятельства. Итак, слово авторам новой оперы от новой оперы.
трактуються дуже по-різному. В деяких випадках це музичні твори, в деяких випадках це декоративні елементи. І у нас є тільки один об'єкт, де ці плати використовуються по призначенню. Це алгоритм піано австрійського винахідника Віні Фредеріччі, який теж буде приймати участь у цьому перформансі. Це кодекс, і ще у нас є третя кімната, там, де знаходяться об'єкти, деякі музичні інструменти і також елементи костюмів і головних уборів, де елементи контексту використовуються вже і не перформативно, і не технологічно, а просто як декоративні елементи. І це зона так званого пізнього Чорнобильдорфу, де вже повністю значення і сенс цих предметів повністю втрачено, і вони перетворюються просто на прикраси і придатки до ужиткового мистецтва. Якихось матеріальних артефактів, писемності з
перформативною частиною із відеореконструкцією певних перформансів і ритуалів, ось так, політичних, яких ми собі, скажімо так, уявляли. Станом зараз у нас вже відбулося кілька масштабних репетицій. Одна на північному напрямку – це, власне, Чорнобильська зона відчуження. Одна із експедицій відбулася, власне, в Києві безпосередньо в мистецькому арсеналі. Відбулася також південна експедиція, де ми досліджували територію біля Енергодарської атомної станції, найбільшої атомної станції в Європі. І також ми захопили в наступній експедиції дуже цікаву зону Криворізького залізнорудного басейну. На наступний рік ми плануємо таку експансію на захід. У нас має відбутись експедиція у Відні та в Цвентендорф, і також в кількох урбаністичних місцях, власне, в Дунайській долині, які об'єднують всю цю територію в такий один соціокультурний парк. Тепер перейдемо, значить, до... Безпосередньо. Так, перейдемо до артефактів і до історії того, як ми... Весь наш зібраний матеріал археологічний, який знаходиться в наших фондах, в Союзі композиторів за адресою Пушкінська, 32, де ми будемо після відкриття музею також продовжувати працювати разом з молодими науковцями і артистами. Коли артефактів і відео, і фізичних стало вже досить багато, ми зрозуміли, що нам потрібно це оформити в якусь таку більш-менш артикульовану структуру, і цією структурою став, власне, антропологічний музей Чорнобильського, який нам допомагала робити Аня Патрентина, куратор і директор музею. І створений паралельно з музеєм Інститут Чорнобильської культури, до якого також ми залучили трьох молодих науковців. Це Анна Калупір, Валерія Приходь і Анна Якумець. І, власне, такою командою ми підготували цю експозицію і розпочали таку інтерпретаційну наукову діяльність, яка стосується всіх артефактів, відеоперформансів і матеріальних елементів всього того, що ми об'єднуємо під цим поняттям Чорнобильської культури. Ви вже трохи гуляли по музею, у нас музей зараз він такий досить камерний, просто структурований. У нас є кодекс Чорнобильський, уртекст і різноманітні об'єкти, саме така різноманітна кімната. Ось, і можемо трошки розказати про кожну з кімнат, тому що нам важко проводити екскурсію. В кімнаті можна три людини знаходитись по карантинним нормам. Як виглядає сакральний вимір і перформативний уртекст? Можна подивитись в другій кімнаті. Зараз ми продемонструємо трошки, як працює алгоритм піано. Звати цей інструмент, її автор назвав Рея. Зараз ми продемонструємо, як вона. Thank you.
як ви вже сказали, інструмент належить австрійському винахіднику Вільфріду Річу. Вперше він був представлений в 2005 році на Венеціанській бієналі. І зараз потрапив до нас теж завдяки австрійському культурному форуму і Міністерству культури Австрії. Він теж дуже вдячний. Думается, те, кто знает, что такое новая опера, видели их предыдущие постановки, предположим, того же Иова, совершенно грандиозное зрелище. К сожалению, записать его мне не удалось, но окей, надеюсь, что это еще в будущем. Да, так те, кто знают, что такое новая опера, приложат максимум усилий, чтобы в последний день октября и первый день ноября сего года попасть на премьеру Чернобыль-Дорфа в Мистецком арсенале. Те же, кто не знает, я надеюсь, после просмотренного заинтересовались и тоже, я надеюсь, приложат максимум усилий, чтобы попасть на это, без всякого сомнения, незабываемое зрелище. На сём с вами раскланиваюсь. Возможно, до встречи в Мистецком арсенале на постановке оперы «Чернобыль-Дорф». Пока.